Захмарні зарплати чиновників стали однією з топ-тем цього тижня. Це зараз дозволяє нараховувати собі захмарні премії, які в рази перевищують їх зарплати. Народна депутатка Олександра Устінова оприлюднила деталі своєї заяви. Середня зарплата керівництва апарату Верховної Ради, підрозділ, який організовує роботу парламенту, 260 тисяч гривень. Моя зарплата за минулий місяць – 37 тисяч гривень. І це я ще доплату за доступ до таємниці, як голова фракції отримую. Тобто ті, хто організовують нашу роботу, отримують в 5 разів більше за депутата. А знаєте чому? Бо вони самі собі премії в рази більше за зарплати виписують. Чи повинні у держслужбовців бути такі високі зарплати? В більшості країн Європи, ну ті, які ми називаємо цивілізовані, вже давно встановлені співвідношення між мінімальною і максимальною зарплатою в держсекторі. І навіть в деяких країнах навіть не тільки в держсекторі, але й в приватному також. Чому в час війни деякі високопосадовці отримують захмарні виплати? Потрібен обов'язково окремий закон про соціальне забезпечення в держсекторі з відповідними чіткими формулами соціальних виплат. Після цього оприлюднення народні депутати зареєстрували у Верховній Раді проект постанови про зменшення космічних зарплат співробітників апарату парламенту. Документ ніби підписали вже близько 100 народних депутатів. Однак у якийсь момент підписи почали просто зникати, повідомила колега Устінової Галина Третьякова. Так зникло 13 підписів протягом 10 хвилин, що технічно неможливо зробити без втручання в систему. Добре, що у моєї колежанки Олександри Устінової збереглися скрини кожної години. Нардепи заявляють, що голова апарату В'ячеслав Штучний, зарплата якого майже 250 тисяч гривень на місяць, це можна побачити і в його декларації, погрожує їм. Це коли військовослужбовці на нулі зараз після підвищення навесні отримують 170 тисяч, хто не на нулі, то ще менше 100 тисяч. Ну, це, я вважаю, на сьогодні просто неприпустимо. Історія стара як світ. Чиновники, які мають на це повноваження, багато років фактично малювали собі завищені, м'яко кажучи, зарплати з преміями. 100, 200, 300 навіть тисяч. Ви виписували собі навіть одноразові і не тільки одноразові премії, навіть біля мільйона гривень. І все це відбувалося і на рівні Національного банку України, і на рівні міністерств, і на рівні Нафтогазу України, і на рівні Укрзалізниці, Укрпошти, Укренерго. Все це відбувається за рахунок звичайних платників податків, тобто кожного з нас. Але вони цього не цураються, навіть під час війни. Найбагатші люди країни – це чиновники. Те, що в державних органах влади, на державних підприємствах, керівництво, заступники, керівники департаментів отримують космічні зарплати порівняно з середньою зарплатою в Україні. Та ще й зараз в умовах війни, коли ми рахуємо кожну гривню на потреби армії, ну це взагалі на сьогодні вже неприпустимо, а під час війни ще й аморально. За більш ніж 2 роки повномасштабного вторгнення нічого не змінилося. Чиновники та керівники компаній-монополістів призначають собі захмарні зарплати та премії. У нас досі не встановлена формула, не встановлене співвідношення між мінімальною зарплатою і максимальною зарплатою у державному секторі. Поки в Україні ми не запровадимо таку формулу співвідношення між мінімальною і максимальною зарплатою разом з добавками, преміями у державному секторі України, до того часу у нас і буде відбуватися така разюча різниця між зарплатами керівників держсекторі і середнім рівнем зарплат в країні. Міністерство фінансів оновило дані щодо зарплат працівників державних органів. За даними міністерства, лідирує за рівнем заробітної плати Національна комісія з держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Заробітна плата керівництва регулятора у сфері енергетики найвища – більше 400 тисяч гривень. Високі зарплати і в Антимонопольному комітеті України. Також традиційно високі зарплати в українських суддів. Наразі в Україні значну частину сукупної оплати праці становлять надбавки та премії. Ніяких обмежень не існує. Саме цим і користуються дуже багато
ну, скажімо так, недобросовісних керівників, які виписують собі і там своїм заступникам чи своїм любимчикам на роботі виписують космічні премії, причому на регулярній основі. Надзвичайно важливо впорядкувати в країні систему в держсекторі і законом встановити співвідношення. Максимальною зарплатою, співвідношенням між розміром зарплати і можливою премією працівнику. Також треба встановити певний максимальний відсоток, скільки може складати премія від зарплати. Співвідношення фінансової допомоги до зарплати.